Всі привітаємося. Покажемо, давайте, як у нас настрій. Можна показати ось смайликом, чи все окей? Можна ось так показати. Бачу, хтось і сміється. Так, добре, бачу, і сердечка показують. Давайте тоді привітаємося ще до сонечка. У нас сьогодні, ну, у мене, наприклад, пасмурна погода. А яка у вас? Давайте покличемо сонечко, щоб воно нас ще трішечки погріло. Може хтось поділитися, яка сьогодні погода у вас? Хто хоче? У нас сонячно. Ага, це дуже добре. Дуже добре. Бачу, ось Ваня та Женя ручку тримають. Осінь. Осінь зараз, так, це пора року така. Пахмурна. Пасмурна, ага. Так, ну що, добре. Будемо починати наше заняття. Давайте ми сьогодні з вами підемо в гості до когось із наших друзів, які нам допоможуть гарно-гарно розмовляти. А перед цим, поки я вмикаю, давайте ми нагадаємо, як звати нашого головного помічника Язичка. Хто ще не був на занятті, той може придумати, як буде звати Язичка. Якщо хтось хоче, можна ще й поділитися, як буде вашого язичка звати. Мого язичка язичок звати. Хай буде бубліка. Добре. Хтось іще хоче поділитися? Так, давайте ми сьогодні підемо з вами до песика Кексика. З ним познайомимося. Розтягуємо губки. Зубки не показуємо. А тепер всі-всі зубки показуємо. Молодці. Так само ми тримаємо парканчик і тепер його відкриваємо та закриваємо. Молодці, чудово. Молодці, добре.
Тільки зубки ще. Ану, покажіть мені зараз всі свої зубки. Широко-широко відкриваємо ротик. І змикаємо зубки. Молодці. А тепер давайте ще раз. Відкриваємо і закриваємо ротик. Начебто крокодильчики ось так кусаємо. Клац, клац. Угу, молодці. Переходимо до наступного. Ми наш язичок висуваємо, кладемо на нижню губу. І начебто кажемо ось так. Та-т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 а. Угу. Ще раз повторюємо. Ще в нас півтора м'ячики не зафарбовані. Кладемо просто язичок і тримаємо його, він відпочиває. Молодці. А тепер залишаємо наш язичок так само на нижній губі, і тепер будемо на нього дмухати. Начебто кажемо звук «ф». Чотири, п'ять, сім, молодці. Тепер ми ставимо язичок перед нижніми зубками. Ось торкаємось ззовні зубок. І п'ять. Рухаємося. Зліва направо, зліва направо. Ага, молодці, працюємо. Добре, а тепер так само робимо і з верхніми зубками. Ставимо на верхні зубки язичок і рухаємося вліво-вправо, вліво-вправо. Угу, добре, переходимо до наступного. Щоб виконати цю вправу, нам потрібно впертися язичком в нижні зубки
і їх чистите знизу до гори, знизу до гори. А тепер ми просто впираємося язичком в нижні зуби і тримаємо, утворюємо гірочку. Тримаємо так, язичок утримуємо. В нижні зубки впираємось і тримаємо. Так, чудово, молодці. Зараз наш язичок трішечки буде відпочивати, і ми зробимо гімнастику для пальчиків. Ми з вами показуємо всі дві долоньки. Ага, бачу. Ось так, покажіть в екранчик вашої долоньки. Так, добре, молодці. І тепер слідкуємо. Я буду казати віршик, а ви мені покажете, що ж потрібно робити. Ми долоньки розітрем. Як ми долоньки розітрем? І зігріємо пальчики. Угу. Будемо гратися руками, як маленькі зайчики. Можна так, а можна ось так. Угу, давайте ще раз. Ми долоньки розітрем і зігріємо пальчики. Будемо гратися руками, як маленький зайчик. Так, а хто запам'ятав і зможе мені допомогти розказати ось цей віршик? Хто хоче допомогти? Так, Оксана, бачу, так. Микай мікрофончик. Угу. Ми долоньки розітрем і пальчики. Зігріємо пальчики. Зігрі пальчики. Будем. Ми будемо гратися як зайчики. Молодець, чудово, дякую. Каміла ручку піднімає. Долоньки по трему і пальчики зігріємо. Угу. З долоньками гратися будемо як зайчики. Добре, дякую, чудово, молодець. Можливо, хтось іще хоче нам розказати? Піднімаємо ручку. Владік? Владік, здається, піднімав ручку. Мабуть, ні. Ну, добре, чудово. Значить, цю запам'ятали пальчикову гімнастику. А тепер? І будемо гратися як зайчинята. Добре, дякую. Чудово, молодець. Тепер наступне. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Хто не в лісі сірі зайці, а у мілі твої пальці. Давайте іще раз. Можна спробувати поки що з однією ручкою. П'ять братів,
П'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, а твої умілі пальці. Ми під час віршика цього торкаємось до кожного із пальчиків великим пальчиком. Давайте тепер дві спробуємо. Показали всі дві ручки. Так, бачу. І поїхали. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, а умілі твої пальці. Так, молодці, чудово. Хтось хоче повторити? Так, Оксана, бачу, ручку підняла. А всі виконуємо разом з нами. П'ять, брат. П'ять братики і зайці. П'ять завзятих молодців. П'ять То завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці. То не лісі сірі зайці, а умілі твої пальці. А умілі Чи твої умілі? пальці. Молодець, чудово, дякую. Ви молодці, чудово. Давайте тоді перейдемо до найприємнішого, готуємося до руханки. Ми з вами гарно-гарно попрацювали, а зараз треба час відпочити, тому стаємо перед вашими екранчиками і будемо рухатися. У нас буде гра, яка називається «Завмри». І нам в цьому допоможе ось такий лимончик. Пограємо в гру «Завмри». Коли я скажу «Замри, замри!» А якщо я скажу «танцюй, танцюй!» Поки грає музика, танцюєм! А не грає, рух зупиняєм! А не грає, замираєм! Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй, танцюй! Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Димимо! Робимо хвильки руками! І літаємо! Тепер пірнаємо! Коліна піднімаємо! Коліна підійми, тупцемо, нахиляємось, покрутились, нахилились, покрутись, потрясись, рухаємо плечима, ось так, плечима, рухаємось, танцюємо, танцюємо, отак. Ще рухаємось, танцюємо, ось так, ось так. Стоп, замри. А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали. Крокодил, крокодил, крокодил. Жирафа, жирафа, жирафа. Оу, лисичка, лисичка, лисичка. Жабка, стрибаємо як жабка. Стрибай, замри. Тупцяємо як слони. Туп-туп, туп-туп. Слоники, слоники. Тупцяємо як слони. Туп. Слоники, слоники.
Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так, ось так, ось так! Так! Зомри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Вліво! Рухаємось на схід! Вправо! Рухаємось на захід! Наліво! Рухаємось на схід! Направо! Ну ж, рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Вліво! Рухаємось на схід! Направо! На захід! Вліво! Одразись! Зупинись! Так, чудово! Ви всі-всі молодці! Чудово сьогодні попрацювали, вивчили новенькі пальчикові гімнастики. Запам'ятовуємо ці гімнастики. Я надішлю їх як домашнє завдання, а вам потрібно буде їх виконувати. І також не забуваємо про вправи для язичка. Я усім-всім дякую за заняття. Бажаю вам гарних наступних занять і гарних вихідних. Так, дякую вам, пані Дарина. Дякую всім, що під'єдналися сьогодні. Ну що ж, до наступних зустрічей. Пока-пока. До побачення. До побачення. До побачення. Дякую.